Друзі, усім доброго ранку! Дякуємо, що цей недільний ранок ви проводите разом з гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною, як завжди, виїхав на природу мій друг та товариш Максим Анікольчук. Виїхав, єлі випросив Катю, щоб ми сюди виїхали. І з нами Екатерина Лунгов. І як ви бачите сьогодні, ми по шампурах наших широких. По фаршу. Чекай. Макс сказав, що ми готуємо якусь таку страву, що він колись куштував, і він хоче сьогодні знову її приготувати. Що це? В общем, я об'ясню просто історію. Для того, щоб приготувати ту страву, що я хочу, нам потрібно приготувати люля. Ту страву, що я хочу приготувати, я розкажу, що це за страва, коли у нас вийде приготувати люля. Бо люля дуже складна страва, вона може впасти постійно, якщо в неправильних пропорціях використати м'ясо. Тому ми пішли в файномаркет, купили там говяжий фарш. Дякуємо за свіжі овочі, фрукти, морепродукти, м'ясо і багато-багато іншого. Найдешевші ціни і якість продуктів тільки у вас. Дякуємо вам. Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Так, нам для люля потрібно говяжий фарш. Ми сюди додали сало вже. Я перемішав на роботі це все і відбив це м'ясо. Тепер потрібно сюди додати цибулю, сіль. І перець. Чого відбив? Навіщо? Що означає відбив? Що значить відбив? Зараз тобі покажу. Ми відбили це м'ясо, додали сюди цей, тоді вставляємо сюди кулак і піднімаємо тарілку. Клас! Якщо ми підняли тарілку повністю, то люля не повинен впасти. Круто! Тому ми зараз нарізаємо туди дуже дрібну цибулю нашу. Ну, я скажу так, що я ніколи не готувала люля-кебаб, а замовляла тільки у ресторанах. І дуже шкода, до речі, що у вас у Панорамі не роблять люля-кебаб. Я впевнена, що у вашому ресторані було б тільки найсмачніше люля-кебаб. Ну і всі знають, що ця страва найкраща і пішла вона в кавказьку, турецьку кухню, тому що саме там вона і зародилась. Хоча ніхто точно не знає, коли саме, у якому році вона зародилася, але знаю точно, була цікава історія. Розповідаю тобі, Макс, і вам, наші шановні телеглядачі. На півдні Франції, у печері, на стінах були малюнки людини, яка на шампурі або на кістці їсть м'ясо і запиває не наше вином. Але тоді історики почали думати, чому, як вони можуть їсти шампур, а не шашлик, а саме, ну, типу люля. Як же вони зробили, якщо, наприклад, м'ясорубки не було, і м'ясорубка з'явилася набагато-багато років потім. І тут вони подумали. Інопланетяне. І вирішили написати там собі щось там на листочках у книжечку, що як зробили люля-кебаб. Треба приготуватися до цієї історії. Вони їли м'ясо, пережовували, потім викидали назад у миску, додавали там овочі, додавали спеції, там лук і все інше, перемішували і смажили на вогнищі. Отак і було їхнє перше люля-кебаб.
А? Смакота! У нас тут з тобою кілограм фаршу я взяв. 300 грам сала. Значить, потрібно взяти 300 грам цибулі. Навіщо так багато цибулі? Тому що цибуля дасть солодкий присмак. І наш люля буде дуже соковитий. Я вже додав цибулі, тепер додавлю сіль. На кілограм фаршу 8 грам солі. Це щоб не вигадуватися. А, ти прям перцем. Так, я хочу перець горошком додати, щоб коли ти розкусиш, ти кожен раз відчував інший смак. Тому що ми беремо суміш спецій, які ми взяли в файномаркеті. А всі знають, що саме звідти і, можливо, і прийшла ця страва. Так, ми перемішуємо це і все. Перемішуємо. Взагалі я ненавиджу, коли у мене брудні руки. Не переношу це. Но з люля приходиться їх дуже часто бруднити. Розповім чому. Тому що коли ми будемо зараз надівати наш фарш на шампура, нам доведеться це робити відкритими руками. Без ніяких перчаток, тому що ми не зможемо їх, цей фарш, розрівняти. Ти будеш, до речі, надівати? Допомагати тобі? Ну, якщо ти мені дозволиш. Я один люля дозволю тобі надіти. І це буде мій особистий? Так, це буде твій особистий. Син упаде, це твій особистий. У нас тут вийшло 1600 кг фаршу. Кожен люля важить 250 грам сирого фаршу. Так. Щоб тебе не забруднити, я піду ще раз відіб'ю фарш в іншому місці. Давай, іди. До побачення. Хочу окремо подякувати, поки Макс відбиває м'ясо, нашому інформаційному партнеру Євровіжн за те, що у центрі нашого міста на LED-екрані надає нам місце для реклами. Дякуємо вам. Для люля нам потрібен широкий шампур, обов'язково широкий, щоб він не упав. Тепла вода, яку ми підігріли на нашому багатті. Нашу руку потрібно змочити воду. Далі взяти грам 250 фаршу. Ну, ти вже науково орієнтуєшся, да, як треба. Достатньо візуально уявити 200 грамів. Далі надіваємо наш фарш. Да, такий великий шматок виходить. Зверху потрібно залишити два пальці. І далі розрівнюємо його, так? Обов'язково постійно намочуємо руку і розрівнюємо наш фарш. А чого ти мені сказав, що найголовніше, щоб воно не впало м'ясо? Тому що це фарш, і він має таку особливість не триматися, якщо буде занадто багато сала. А якщо буде занадто мало сала, буде сухий люля. І далі вже є декілька способів його розрівняти. Потрібно обов'язково на краях зробити дуже його тоненьким, щоб воно дуже швидко закріпилося. І не цей. Ну і далі, як бажаєте. Може, я навіть не думала, що так важко його так розрівняти. І відправляємо його на вогонь. Ну і поки готується наш один люля, ми давай з тобою ще зробимо два люля. Значить, спочатку береш шампур. А, я вже буду робити? Ну, ти і я одночасно. Беремо шампур, мочимо руку. Давай тобі зразу 200 грамів отвожу. 250. О, уже. Це приблизно те, що тобі потрібно. Надівай. Не спіши. Багато вже зайшло. Два пальці. Отак. Я чекаю, поки ти робиш. Давай. Там щось розрівнювати показував треба. Диви, розрівнюєш ти оцю частю великим по пальцям. Ти просто роздавлюєш його. Зрозуміло. І протягуєш. Так.
О, нічого, хочу. Ну, в тебе видає так прям ковбаску. Я можу сказати тільки одне. Що зробити оцим пальцем люля-кебаб оцим пальцем. На природі, це набагато краще, ніж зробити шашлик. Тому що шашлик, мені здається, багатьом вже набрид. І хочеться щось інше. І в мене нічого не вийшло. Макс! Зараз я згадую програму «Батл млинців». Ну майже, дивись, ну майже. Ти трошки мені допоміг просто. І все вийшло. Катечка, ти забула змачувати руки. А, я думала один раз і все. Ні, чим чаще, тим краще. І не забувай дивитися на той люля, щоб він не упав. Ну, даємо йому обжаритися з одної сторони 1.5 хвилини, але жар повинен бути більше, чим на шашлик. У нас вже готово декілька люля. Пройшлось швидко. Катін справлять, того я забув свій розрівняти. Є дуже багато видів люля, дуже багато способів його приготування, але я вибрав те, що ближче нам, українцям. Тобто ніякого бараннього ну, сала, да, взагалі ж, да, роблять люля-кебаб із баранини. Звичайне сало, звичайна телятина. Дуже буде смачно, соковито. І вправляємо ці два люля теж на вогнище. Ну, поки я чекаю Макса, я пропоную повернутися до минулої програми, де ми готували смачнючу, друзі, уху. Дякую, що подивилися цей випуск. Я впевнена, що готували також на природі. Ну що ж, я беру мобільний телефон. Нагадую вам, що там було запитання від Максима, від мого співведучого. І вийшло воно отак. І я не побачила, що він додав до салату. І було і запитання, який інгредієнт він додав. Заходжу у Facebook, соціальну мережу Файномаркет. І правильною відповіддю це був лайм. Отже, ми передаємо вітання і перемогу Світлані Петрікєєвій. Дякуємо, що нас дивитесь. Представник Файномаркет обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Дякуємо вам. Привіт, сусіде. Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Так, ми наші люля з тобою вже відправили. Всі три штуки, вони обжарюються. Можливо, хтось не доживе. Но для подачі люля нам також дуже потрібний і важливий соус. Я взяв свій самий улюблений соус з ресторану для шашлика. Я думаю, він чудово підійде для люля. Но також нам буде потрібна цибуля. Тому що в соусі ми використовуємо свіжі томати, очищені, базилік і болгарський перець. Тобто туди тільки не вистачає цибулі. Тому ми тоненько нарізаємо нашу цибулю. Тут мені хочеться окремо, почекай, сказати тобі рефран за те, що найкращі смачні соуси, такі соуси ви ніде не скуштуєте, це тільки у закладі «Панорама». От чесно вам кажу. До речі, у нас обновилося зараз меню, з'явилися всі любимі чебуреки, але вже більш з ресторанної подачі, так що можете заходити. Но для соуса нам потрібно взяти цибулю, її потрібно залити кип'ячою водою, щоб побрати всю її горіч. Іди бери з річки гарячу воду. Правильно, у нас немає де взяти тут гарячої води, тому ми беремо цибулю, віджимаємо її, щоб відкрити всі соки. Закидуємо прекрасний стакан, який це видержа. Всі наші махінації. Також нам ця цибуля знадобиться для наступної нашої страви, яку Катя навіть не здогадується, що це буде і що на морі можна з'їсти. Далі ми додаємо туди цукор, додаємо сіль, беремо цю цибулю і перемішуємо її разом.
Я вперше бачу, якщо чесно, такий рецепт. Ми на природі, треба викручуватися з того, що є. Ні, я погоджуюсь. І зараз, шановні телеглядачі, для вас ідеальний просто лайфхак, як треба викручуватись з таких ситуацій. Бо я нічого не можу тут зробити. І одразу, Макс, що ти скажеш? Я довіряю чоловіку. І давай додамо трішки олії. Ну і, звичайно, наша олія, яку ми завжди використовуємо, тому що довіряємо тільки їй. Окремо хочу вам нагадати, це наш партнер, високоолеїнова професійна олія для використання не тільки у ресторані, але й у вашому побуті. ЕФО Шеф. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Так, я зрозуміла, що вже приготувалися. Так, да, люля готується дуже швидко, 12-15 хвилин, і він у вас буде готовий. Ти увесь приніс? Ну, твій упав. Чому я не здивована? Так, для сервіровки нам потрібно покласти наш маринований лук. Так, наша цибулька замаринувалася. Далі нам потрібно взяти ніж для люля. Навіть є спеціальний ніж для люля. Так, я собі купив спеціальний ніж для люля. Потрібно підірвати його з того краю, де ми його вже защіпляли, і потім з іншого краю і просто знімати. Все просто. Це ж вже ресторанна подача. Отак з вами у компанії, з друзями зробили. Далі. Соус можна покласти окремо, але я б порадив трішки соусу покласти на люля. Зовсім трішки. Свіжі томати. Все, наша страва готова. А це мені. А да? Це нам буде потрібно для іншої страви. І ще у нас готується два люля для іншої страви, ту, що я тобі обіцяв. Макс, я кажу тобі три тако. Прекрасно, що ти кажеш так. Мені вже смачно, я вже нічого не хочу. Це одна із заготовок для нашого наступної страви. Ти цю страву, як тільки побачиш... Це ще побачиш, не все. Ні. Ти коли побачиш, які інгредієнти я беру для цієї страви, я думаю, ти повинна майже відразу, хоча це не суші, може і не догадаєшся. Ну, взагалі ти повинна відразу догадатися, яку страву так, дай я куштував на морі, і вона мені дуже сподобалася саме в такому виконанні, але не сподобались їхні соуса. Ти розумієш, я, можливо, і здогадуюсь, але мене дуже сильно збиває з пантелику люля-кебаб. Саме та страва була саме з люля. От що-що, а саме з люля. Тому що моя дружина не їсть перфарш, взагалі в ніякому виконанні. Не їсть? Не їсть фарш взагалі в ніякому виконанні. А мені ця страва просто неймовірно сподобалася. Для цієї страви нам ще потрібно будуть помідори. Я просто дивлюсь на цей вид зараз на природі. Як мені подобається просто смачна їжа, хороша компанія. Що ще потрібно для класної відпустки зараз липні? Коктейлів з панелами. Ех, да, до речі, оцього не вистачає. Тут я погоджуюсь з тобою. На природі це движення не дійсне. Дуже шкода. Макс, це хот-дог, але не з сосискою, а з люля-кебаб?
Ти була майже близька. Це теж страва стрітфуду, але це шаурма. А, так ти б одразу сказав, страва стрітфуду, що полюбляю. Я б сказала, фу, шаурма. Шаурма з люля-кебаб? Шаурма з люля-кебабом, так. Да. Саме ти правильно все зрозуміла. Саме цю страву ми зараз з тобою приготуємо. Для цього нам потрібен лаваш. Шаурму люблять усі. От реально усі. Я з чоловіком її просто обожнюю. І постійно. Це дуже швидко, це смачно. І коли не встигаю щось приготувати, можна забігти у фастфуд і з'їсти. Так, ну тут тоді зрозуміло. Нам потрібен лаваш, перчик, капусточка. І соус. У нас є замовлення з тобою на два різних люля. Перший люля. Дай вгадаю, замовлення від нашої знімальної команди. Ну, звісно. А кому ми ще можемо приготувати? Перше замовлення – це… Ти у мене забув спитати, моє замовлення. Катюш, ти будеш їсти враз… Все! Що не приготуй, ти будеш їсти усе, все одно. Перше замовлення – це була легка шаурма з червоним гострим соусом і з одним люля. Тому ми виберемо саме великі люля. До речі, шаурма до нас, я знаю, прийшла у 1950 році з Німеччини. Тоді два гастарбайтери, які приїхали з західної Німеччини, почали піднімати економіку Німеччини. І у 1972 році вперше два брати, які почали робити донер кебаб, тоді це називали вже тоді, як у нас просто шаурма, і почали відкривати перші лавки, де продавали шаурму. Ми завертаємо край знизу. Оці кольори червоний, жовтий, так по-літньому. Підтягуємо це все, завертаємо і відправляємо на наш імпровізований гриль. А я відкриваю нашу постійну рубрику від головного партнера Файна Маркет «Запитаю сусіда». І я вирішила зробити дуже легеньке запитання, хто перший відповість, тому і, звичайно, 100 бонусних балів на картку від Файну Маркета. Отже, запитання, у якій країні зробили найбільшу шаурму вагою, одразу підказка, 98 кілограмів. І тоді, ну давайте, окей, ще одна підказка. І туди пішло 7 корів. Дуже легко. Бажаємо вам успіху. Хто перший, той і виграє. Привіт, сусіде. Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Так. І поки жариться наша перша шаурма, ми приготуємо другу шаурму. Тут попросили поменше капусти. Тобто ми положимо самий мінімум капусти. Поменше помідорів. Ти любиш шаурму? А ну скажи чесно. Чесно? Наверно, так. Да. Більше так, ніж мені, тому що ну, я її просто давно їв. Ну, от, правду тобі скажу. Так, і тепер ми сюди додаємо два люля. Один люля – це той, що я робив. Ну, один люля – це той, що в тебе почти упав. Я його єлі спас. Попросили білий соус, але я добавлю сюди саме в цю шаурму з білим соусом цибульки. Та, що у нас залишилась з люля-кебабом. Да, так же само ми її звертаємо. Так, я слідкую. Та наша. Ще... Да, ту вже можна, можна, да, знімати, можна да. Знімати. І готова вже наша Давай, шаурма. Так, Катюш, і обидві наші шаурми готові. Даже не шаурма, а більше як а-ля шаурма. Подивіться просто, яка вона здоровенна, здоровецька, як по-іншому скажеш. Давай розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Давай. Давай спочатку білу. Давай. А, це з червоним соусом. І давай шаурму нашу. Подвійна. Так, да, з подвійним. Так. Так, що в нас там вийшло?
О, така, ну тут 90% м'яса із білим соусом. Білим соусом. Все як замовляли. Все, дві наших шаурми готові. Вам і нам приємного смаку. Круто проводьте свої відпустки, літо, у неділю поїдьте, покупайтеся, посмажте, лякібаб зробіть, шаурму, як зробили це ми. І, будь ласка, не забувайте, коли приїжджаєте на природу, прибирайте, будь ласка, після себе. Давайте берегти нашу красиву природу. Ну що, з вами був Максим Анікульчук. І Катюха, пошли їсти. Катерина Лунгу, бувайте. Thank you.